сказати, за скільки днів, але от була велика кількість людей, не тільки романтиків, але абсолютно таких самовідданих. І зараз, коли ми почали піднімати архіви і публікувати у Фейсбуці фотографії, ми знайшли фото, на якому є Ігор Богуш, і навіть бачила його тут на нашому слайд-шоу, якого вже немає, він покійний, він тоді говорив, і він був такий не один, що я готовий тут вмерти за Україну. Тобто люди були готові на все заради того, щоб Україна була незалежною, хоча виписаних вимог, якщо я не згадали, не було. І от Ігор був серед тих хлопців, які насухо голодували, і доводилося його вмовляти випити кілька ковтків, тому що коли викликали швидку, швидкі, хтось там втрачав свідомість, це було страшно. Звичайно, зараз в Україні, яка бачила на Майдані вже смерті, кров, ну там здивувати непритомністю неможливо, але на той час це було взагалі щось те, що не вписувалось ніяк в рамки якихось радянських норм, розуміння, як треба використовувати центральну площу і так далі. І люди були всі налаштовані. Ну, це ж студенти, всі ж, крім всього іншого, крім ідейності, всі романтики. І тому ну, цей романтизм виявлявся дуже по-різному. Не знали, що це неможливо. Ну, насправді... Так, абсолютно точно. І я думаю, що ця якась така віра, вона підкріплювалась ну, не тільки бажанням там... домогтися бажання чи там нерозумінням, що це неможливо, але тим, що дуже велика кількість людей, киян, не киян, які просто були, гуляли по місту, приїжджали, вони підходили і спілкувалися з нами. Це була ще одна комунікація, але в очі в очі ти годинами людям пояснював, чому ти тут, чому ти заради чого ти вдягнув цю білу пов'язку? Навіщо ти прогулюєш пари? Бо якби ви працювали, якби ви гарно вчилися, кажу, от може бути розчарування, але ми якраз ті, хто гарно вчиться. Більше того, викладачі, які офіційно навіть не могли нас підтримати, вони нас все одно підтримували. І ці люди, які були, і ті ж викладачі, і люди, які приходили, вони додавали нам впевненості, і нас ставало щоразу більше, правильно?